Приємно бачити ваші ясні світлі очі. Настільки приємно відчувати вогонь ваших сердець. Спостерігати ваші ясні вогневі усмішки. Дякуємо за палкий прийом. Дуже-дуже-дуже дякуємо. Перший раз у вас і дуже приємно вражені. Так давайте ще більше запалимо наші ясні очі, усмішки, наші серця. Давайте запалимо наші мобільнички. Направимо в небеса оцей вогонь, оцю енергію наших сердець. Запалюємо, запалюємо, запалюємо. Нехай очі ангели, архангели побачать ці сотні, тисячі, мільйони вогників. Вони зрозуміють, що ця прекрасна країна, що ця наша ненька земля заслуговує прекрасного життя. І обов'язково вони подарують, не спошлють нам гармонію, світло, доброту, любов і мир. Оцей вогонь зупинить війну. І наші дорогенькі вояки дуже швиденько повернуться додому з перемогою. Цілесенькі, наші батьки, наші брати, наші кохані. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Молодці! Дякуємо!